На останній сесії міської ради та минулій, яка не відбулася, деякі депутати, які представляють бюджетну сферу, а це Нікона, Фламако, були на зустрічі з вами на комісії чи є комісії? Зараз заїжджає багато військових, і нам в рамках мобілізаційних процесів, організації можливого лікування цих людей ставлять серйозні завдання, які треба терміново виконувати. І виконання цих завдань, воно, можливо, було пов'язано з залученням цих людей на нараді, які могли відбуватися в лікарнях чи в учбових закладах. Можливо було запросити їх заступників, а самих депутатів відправити на сесію? Ну, ви знаєте, я цих деталей не знаю, чому вони, а не заступники, і ці наради відбувались там, ну, я не знаю, годину-дві. Тут не можу це коментувати, чому саме їх. Ну, мабуть, тому що в військовий час керівник мусить відповідально там виконувати поставлені завдання чи гарантувати їх виконання. Ну, це не адмінресурс? Ні.